Херсонщину. З нашим наступним гостем це Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пан Юрію, я вас вітаю. Доброго ранку. Вітаю вас, друзі. Пан Юрію, напередодні ввечері пан Прокудін в своєму телеграмі записав відео, в якому сказав про те, що сьогодні росіяни святкують День ВДВ, і таким чином обстріли можуть посилитися, зокрема у районі Херсона, так і довколишні населені пункти. Чи справді загроза така серйозна? Тому що ну Херсон, він ж під обстрілом, на превеликий жаль, але ледь не щодня. Насправді, да, у нас постійно обстріли, і завчора у нас 21 населений пункт під обстрілами був. На жаль, маємо і трьох поранених. Щодо загрози сьогодні, ну, на жаль, для нашого ворога символізм, він дійсно є. Тому вони будь-яку дату, яку вони для себе вважають особливою, вони можуть перетворити на такий день посиленого терору відносно нашої території, відносно наших людей. Тому, ну, насправді, ризики такі, на жаль, вони існують. Угу. Пане Юрію, якщо говорити про громади, які найбільше страждають від постійних обстрілів, ці прифронтові території, про які йдеться і чи евакуюються звідти люди? Мова йде про населені пункти, які в зоні 15-20 кілометрів у Дніпра. Додаткової евакуації станом на сьогодні немає. Є тільки додаткове застереження, щоб були люди особливо обережні, як можна більше уникали скупчення людей, відкритих просторів, тому що абсолютно більшість поранених, загиблих – це, на жаль, от саме от в таких випадках. Крім того, враховуючи, що у нас останні тижні значно збільшилась кількість застосування ворогом дронів і FPV, і дронів, які скидають вибухівку на людей, так само в відкритий простір це небезпечно. Тому раджу всім по можливості сьогодні уникати відкритого простору все ж таки і перечекати цей день відносно безпечних містах. Зрозуміло, пане Юрію. Якщо говорити про лівобережжя Херсонщини, розкажіть, будь ласка, які останні новини звідти щодо цивільних, які досі там перебувають, ну і, звісно ж, про російську армію. Як вони зараз там? Терор продовжується відносно нашого населення. Зараз вони активно готуються до навчального року. Не вистачає вчителів, намагаються затягнути як можна більше вчителів з території Російської Федерації, з Бурятії, з інших таких відносно там депресивних насправді регіонів Російської Федерації, але погоджуються приїжджати навіть там за додаткову грошову нагороду виключно на певний період. Тобто вахтовим методом залишатися вони переважно не хочуть. На Херсонщині, розуміючи, що ну, окупована територія, відношення населення, воно відповідне. Щодо їх планів створення закритої зони 15-кілометрової, то вони вже зрозуміли, що вони в строки не встигають це зробити, тому що і люди не встигнуть подати там всі відповідні заяви на отримання цих перепусток, і розглянути всі ці заяви вони не встигнуть. Тому вони вже дозволили в лапках пересуватися без обмежень людям, які проживають в цих населених пунктах. Вони не потребують вже звернень до військових, їхніх окупаційних військових адміністрацій з тим, щоб отримати цю перепустку. Але щодо всіх інших, це буде все ж таки обов'язково. Тому ми чекаємо, що там ще більше погіршиться в гуманітарний стан, тому що і частина підприємців, які там намагаються працювати, їм це буде складно, тому що кожна особа повинна пройти додаткову перевірку, отримати перепустку для того, щоб завозити товари в цей населений пункт. Пане Юрію, справді навчальний рік вже зовсім скоро. За якими програмами навчатимуться? От як їхня пропаганда просочується просто в освітню систему на лівобережжі Херсонщини? От що ви можете розповісти? Вона гібридна, насправді, вона за основу взята російська програма, але значно збільшили вони кількість годин на уроки патріотизму, так зване. Вони збільшили значно кількість годин на вивчення історії, розуміємо, якої саме історії, що це фактично альтернативна історія, яка не має нічого спільного з тим, що насправді відбувалося. І крім того, значно планують збільшити за нашу інформацію кількість заходів, це зустрічі з їхніми військовими, знову слідчий комітет, який постійно представники його відвідують навчальні заходи. І вони планують
значно збільшити таке громадське навантаження на учнів позашкільного освіту. Це якийсь козацький рух, вони намагаються створити, це в юнармія і інші напівтакі мілітаристські дитячі формації, які вони от намагаються створити, і деякі з них вже створені, в прошлому році працювали. Угу. Пане Юрію, ви говорили про брак вчителів. Що з медиками? Тому що часто, коли ми спілкуємося на тему окупованих тимчасово території, там йдеться, зокрема, про брак води, брак світла, складну гуманітарну ситуацію. Це означає, ну, просто необхідно лікарський персонал мати на цих територіях. Так, ось яка ситуація на Херсонщині з медиками? Дуже складна. Насправді, вона, напевно, гірша, ніж з вчителями. Тому що коли приїжджає 2-3 лікаря з території Російської Федерації, це подія регіонального масштабу. Вони висвітлюють це на всіх своїх телеграм-каналах, що приїхала відпрацювати на 2-3 місяці ще 2-3 лікаря. Ну, ви розумієте, масштаби трагедії. Щодо обладнання, та сама ситуація. Насправді вони або немає обладнання, або є обладнання, немає спеціалістів, навіть щоб його встановити. Я вже не кажу, щоб обслуговувати, надавати медичні послуги людям. А в зона активних бойових дій, там взагалі фактично медицини вже не залишилось. Тобто потрібно їхати або до Сколовська, або до Генічевська, і там складні медичні маніпуляції, праці вони не проводять. Вони відправляють до лікарні в Сімферополі, як правило. Зрозуміло, пане Юрію. І на сам кінець про певні переміщення туристів, можливо, навіть. Чи є такі у Херсонській області? З боку Російської Федерації? Ну, якщо ми кажемо саме про туристів, тому що час від часу так називають російських військових, то туристів немає. Ну, об'єктивно, в сезону немає взагалі, інфраструктура в занепаді, нічого вони не робили для того, щоб там якось покращити ситуацію. Зняли декілька пропагандистських роликів про природу Херсонщини, але росіяни не поїхали відпочивати на Херсонщину. Ну, зрозуміло, чому. Є проблеми, певно, ще екологічного характеру. Зараз чекаємо все ж таки підтвердження цієї інформації, але це так само ускладнює проведення там якогось сезону, коли ще є проблеми з екологією, є проблеми з захворюванням людей.